Всім привіт! З вами школа на карантині. Я обіцяла вам розказати, як я працюю із платформою Teespring. Справа в тому, що вона в мене на українській мові. Я налаштування собі зробила Google перекладача. Ось тут бачите. Я заходила в три крапочки і потім по інструкції. Кому буде незрозуміло або не знайде в YouTube, як це зробити, прийдеться зробити ще одно відео. Так, трошечки про платформу. Справа в тому, що художники, які вміють малювати, можуть обробити свої малюнки в Photoshop і розмістити їх на футболках, майках, різних аксесуарах. Телефони, рушники. Ну, я думаю, що ви вже ознайомилися з цією платформою. Мета сьогоднішнього уроку – показати вам, як зробити зображення на прозорому фоні не так, а ось так і ось так. І для цього нам треба Photoshop. Я відкрила свій Photoshop. У мене Photoshop CS6. Він на російській мові. Так, починаємо. Файл. Открить. Я собі зберегла в загрузках, тому що робота була сфотографована. І сфотографована теж не так качественно, які ви фотографуєте. Ось бачите, тут тінь. Все так, як ви знаєте. Що ми робимо? Так. Раз, два. Нажимаємо на замочок. Окей. Слой виділений. Замочка нема. Заходимо в зображення. Відкриваємо окно і включаємо історію. Тут ми маємо цю версію. Далі. Ізображення, корекція, експозиція. Додаємо світла, не дуже багато. Ми пам'ятаємо, що основна продукція – на білому фоні, тому білий має бути білим. Додаємо колорит. Оп, це вже надто. Старайтеся так, щоб було приближено до оригіналу. Самі балансуєте собі вправо, вліво. Шукайте гармонію на свій смак. Я думаю, буде добре. Окей. Далі. Ми нажимаємо на фотоапарат. Піднімаємося вверх. Стаємо на снімок. Бачите, ми стали і поклали кісті. Далі. Беремо резинку. Настраюємо собі товщину, плотність. Це буде прозора, це буде така туга. І витираємо акуратненько краї. Що я роблю, якщо я, наприклад, витерла забагато? Я повертаюся, бачите? Для цього нам треба було історію включати. Так, що я можу зробити далі? Можу собі настроїти
резиночку дрібнішу, збільшити розмір робочої зони і ось так витирати. Я збільшую за допомогою вручну. У вас, напевно, буде Ctrl-плюс, Ctrl-мінус. Так, є такий варіант. Виділення. Ось бачите, тут вийшло на цю зону. Тому прийдеться. От тут не буде вилізати. А тут уже обережніше. Однакові білі відтінки. Що робити, якщо я вилізла? Так. Виділення знімаємо, відмініть. Беру архівну кість і полагодила. Знову беру виділення. Тут контури були гарні. І резиночкою гарненько витираю. Далі. Можу собі виділення є. Взяла резинку. Так, тут розмір збільшила для того, щоб було швидше і ми не гралися. Передвигаю знову. У минулому році 8 і 6 клас це робили на моєму комп'ютері. Тепер вони, якщо їм буде цікаво, так, виділення відмініть. Візьму далі резиночкою допрацюю. Якщо хлопцям буде цікаво, можуть зайнятися. Оп. Так, я там не дуже точно зробила. Приближаю, беру архівну кість і все. Знову резиночка. Зменшую її. Збільшую площу. Бачите? Тут одинаковий цвіт, можна його виділити. Виділення відмініть, бо тут в мене було виділення. Так. Приближаємось. Здається, все. І завершення. Файл. Сохраніть як NATIV, а PNG. Подивіться, куди так, нам треба на робочий стіл. Сохраніть. А, ну я тут тренувалася. Замініть. Окей. Ви кажете сохраніть? Да. Далі. Все згортаємо. І переходимо на платформу. Історію теж виключаємо. Як ми будемо працювати із платформою, буде друге відео. Чекайте. Все, дякую за увагу. Підписуйтеся на
мій канал. Всього найкращого. Пока.